Це кадри смертельної аварії на проспекті Гагаріна. Тоді на перехресті зіштовхнулися Мазда та Кія. Від удару останню автівку викинуло на острівець безпеки, де стояла пішохідка. Вона загинула на місці. На роботу збиралась, нічого ж ні, не передвіщала. З отличним настроєнням. Після аварії суд обрав обом водіям на час до судового слідства цілодобовий домашній арешт. Сьогодні ж апеляційний суд розглянув клопотання прокурора. Він наполягав на тому, що водій Кія Анатолій Ревзін має бути під вартою. Він вчинив тяжкий, необережний злочин, проте він його вчинив в стані алкогольного сп'яніння, про що є відповідний результат слідчого дослідження. Також прокурор зазначив, що підозрюваний може впливати на свідків та здійснювати інші правопорушення. З цим не погодився адвокат Ревзіна, назвавши такі доводи необґрунтованими і попросив суд залишити все, як є, бо його підзахисний, окрім почуття провини, має ще й проблеми зі здоров'ям. Саме такий запобіжний захід дозволяє зараз підозрюваному і проходити лікування, і відшкодовувати потерпілим шкоду, і жодного наміру. Жодних процесуальних обов'язках він до цього часу не порушував. Зі своїм захисником погоджується і сам Ревзін. Каже, вдома йому точно буде краще. Тому що мені зараз дійсно там те, що я от це лечення зараз там серцем прохожу. То, що мені зараз потрібно далі, на мені обов'язаності також возміщення морального ущерба. Для мене це теж зараз нелегко. У результаті судді відхилили клопотання прокуратури і на час досудового слідства залишили Ревзіна під цілодобовим домашнім арештом. Світлана Гіченіна, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив».